Ми добряче посміялися і зібрали гроші на благочинність. Це був чудовий день. Я дуже вдячний Тоні і екіпажу за те, що вони навчили мене, як правильно подавати їжу, ходити, гарно виглядати і як опустити тацю на коліна Тоні. Поганенько. З 10 балів хіба що один. За почуття гумору. Keep on the waistband and pull them tight. The slide rails are located at all the exits. Oh, that's very kind. Oh, thank you. Should I just say nothing?